Підпільний тютюновий цех ліквідували на Полтавщині та вилучили сировини на понад 1,2 мільйона гривень. Організувала нелегальний бізнес сімейна пара. Для безперервного виробничого процесу залучили ще кількох людей. Виробничі потужності знаходилися в одному із сіл Полтавського району. Не маючи власних земельних ділянок та можливості вирощувати тютюн у промислових об'ємах, фігуранти налагодили канали його постачання з інших регіонів України, повідомили нам у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України. Придбане тютюнове листя та виготовлену тютюнову сировину бізнесмени зберігали в цеху та за місцем проживання одного з учасників. Підготовлену сировину для виготовлення сигарет доставляли у різні регіони країни власними автівками або поштою під виглядом продукції господарського призначення. За результатами проведених заходів правоохоронці вилучили обладнання, майже 1,7 тонни тютюнової продукції, автомобілі, чорнові записи. За попередніми даними, вартість вилученої тютюнової продукції становить понад 1,2 мільйони гривень. Наразі триває досудове розслідування. Воно розслідується за статтею 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.